Вітаємо! На календарі 10 червня, а це останній день навчального року у нашому закладі. Цей день насправді незвичайний, адже педагоги можуть з упевненістю сказати, що діти – це наше майбутнє. Незвичність цього дня ще й у тому, що дзвінок, який сповістить про завершення ще одного навчального року, прозвучить онлайн. Тож, давайте дивитися разом. Останній дзвоник 2022 року в Іршавському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 2 онлайн. Ми живемо в особливий час для нашої неньки України. Адже щодня подумки залишаємось у часовому проміжку 24 лютого. Саме цей день приніс на Україну жахливу звістку – війна. Війна, яка, на жаль, так чи інакше торкнулася кожного українця. Війна, яка змусила нас привчатися до нових реалій, забравши найцінніше в нашому житті – живе спілкування, зустрічі, прогулянки. Війна, яка триває зараз. Це не жахливий сон, а страшний період нашої історії. І саме молодь стає тією верствою населення, яка відчуває на собі найбільшу відповідальність за майбутнє. Тому ми будемо про це говорити, щоб подякувати нашим захисникам за їх силу та волю. В моїй Україні сьогодні війна, не бачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина. Вночі о 4-й годині. Моя Україна, вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колони повзуть по полях, мов з нір повиходили гади. Україна моя, смирековий сад, і слово Тараса Пророка. Моя Україна не знає назад, вперед її кроки. Моя Україна подолана ніч, на попелі виросте колос. Моя Україна, Чорнобиля дзвін, і привід у небі нестримний. Це армія наша, безстрашний загін, це острів Зміїний. Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків в руїнах. Та з Києва голос, тримаймо стрій, моя Україна. І буде мир, і вишні зацвітуть, у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть, кінець війні ми ворога здолали. І на світанку миється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди і жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами. Щоб старенькі достатку свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українські звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання, це моє неодмінно. Ми будемо про це танцювати, щоб жоден ні на мить не засумнівався, що Україна переможе. Місто вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну, нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна. Наша віра єднає серця, Україна жива.
це наша земля. Україна єднає серця. Ми будемо про це співати, щоб інші чули про ті злочини, які ворог ливає на нашій рідній землі. Ой, у гузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Ми будемо про це малювати, вірити у синє безкрає небо, високе, як наш український незламний дух, на чолі якого прекрасне майбутнє. Увесь світ дивиться на мій дім крізь ящик, і від їх сторіс тут в бункері трошки краще. Одним за нас страшно, іншим за себе стидно. Вони дивляться крізь ящик, по ящику краще видно. Але якщо є вір, то вистачить сил. На фронті, в Мелітополі, в бою, в інтернеті. Знаєш, якщо випаде ядерний пил, це буде останній сніг на планеті. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. Кожен буде жати, що посіяв. Злітайте в літак, застіпайте паски, скінчиться зона турбулентної тривоги. Хоч світ на землі нам наставив пастки, але небеса, територія Бога, палають пологові від їх порятунку. Врятує мама невинну дитину. Привіт! Привіт! Як Настя? Все супер. А є відчуття того, що сьогодні останній дзвоник? В зв'язку з останніми подіями в нашій країні немає святкового настрою. Так, дійсно. Останні події в нашій країні змусили нас адаптуватися до зовсім інших реалій. Сьогодні для вас особливе завдання. Пропоную вам будувати країну прямо зараз. Давайте поставимо свої мрії на аркуш, а також подискусуємо і дамо відповідь на запитання. Якою ви бачите країну через 20 років? І де ви там? Yeah.
показувати свою роботу. Ми вирішили показати вам найвідоміші лозунги, які почали набирати обличчя після 24 лютого. Це буде Україна, ми переможці, славетний привид Києва, ти моє серденько. Супер, молодці! Я бачу Україну прикладом для майбутнього. У мене безмежна любов до нашої країни. Тут ми хочемо навчатись, і через 20 років це буде країна небосхилів. Я вірю, що Україна стане країною повітряних змій, а не ракет. Моя країна – сучасна, модернізована з хорошими людьми. Моя Україна – з культурною молоддю, яка подає приклад. А я вважаю, що це скоро все закінчиться, і ми відсвяткуємо наш випускник. Україна – це держава із славним, величним та водночас трагічним минулим і страшним сьогоденням. Утім, варто пам'ятати, що ми – голос своєї держави і творці її майбутнього. Тому ми бачимо нашу Україну більш загартованою і більш витривалою. Ми дійсно переживаємо трагічні і водночас великі дні. І твердо віримо, що наша Україна переможе. Бо за вами майбутнє. Так, однозначно, все буде Україна. Пам'ятаймо, що Україна починається з нас, тому що Україна – це ми. Пропоную згадати найкращі та найяскравіші заходи у наступному відео. Заглядаю очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли зніми цю ми. Традиційно під час якого підводять підсумки навчання. Ми підготували нагороди і їх багато. І це не дивно, бо під професійним керівництвом педагогів наші талановиті учні досягли великих результатів. Тільки в дистанційному форматі вручити ці нагороди вкрай важко. Тому ми обов'язково зробимо це при першій же можливості. А зараз подаємо цю інформацію у вигляді статистичної звітності. Підведе підсумки навчального року та привітає нас директор закладу Гичка Ганна Юрівна.
Шановні учні, вчителі, батьки, вітаю нас з закінченням 2021-2022 навчального року. Цей день важливий для всіх, для кожного він має своє значення. Для дітей це нова валіза знань за плечима, для вчителів гордість за виховання майбутнього покоління, для батьків мить, коли їхні діти стають дорослішими на рік. В цьому навчальному році дзвінок є особливим, бо відбувається в умовах воєнного стану. Так історично склалося, що діти війни дорослять значно швидше, ніж їх ровесники мирної доби. І це означає, що вони стають більш відповідальними, більш дисциплінованими і бачать мету свого навчання. І дійсно це так. І це відмітив кожен вчитель. Після безсонних ночей, спричинених повітряними тривогами, була максимальна явка на перші уроки. Коли, перебуваючи в чужій країні, діти адаптувались до нових умов життя і не знизили навчального темпу та активно продовжували здобувати нові знання. Хочу подякувати учням та їх батькам, адже сьогодні кожен має воювати на своєму рубежі. Учні – здобувати знання, батьки – турбуватись про їх безпеку, а ми, вчителі, ефективно навчати. Сьогодні я бажаю всім, щоб мелодія останнього дзвінка стала символом оптимізму і віри в прекрасне і майбутнє нашої України. Пам'ятаймо мудрі слова. Навіть після сильної грози завжди з'являється барвиста веселка. До зустрічі у новому навчальному році. Все буде Україна!